У Городищенській виправній колонії повісився довічник. Лікарі врятувати його життя не змогли. Засудженому було 37 років. Сам родом з Автономної Республіки Крим. Відбував покарання за вбивство та зґвалтування. Чоловік повісився у себе в камері, зробивши зашморг із антенного шнура від телевізора. Коли його побачили охоронці, довічник був ще живим. Лікарі намагалися врятувати його життя. Але спроби були марними. Людина померла. Прощальної записки ув'язнений не залишив. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини цієї події. Нагадаємо, це вже друге самогубство серед засуджених на Рівненщині. Нещодавно наклав на себе руки грабіжник із Полтавщини. Він відбував покарання у Катеринівській виправній колонії.